Всем родным передаю привет. У меня все хорошо, жив-здоров. Героям слава! Сьогодні ще 90 українських родин щасливі. 90 воїнів повернули з полону. Захисники Азовсталі, Маріуполя, ЧАЕС, з різних напрямків фронту. Це і армійці, нацгвардійці, прикордонники, ВМС, більшість рядові та сержанти. І так само повернемо всіх інших. Про кожного шукаємо правду. Де людина? В якому стані? Що потрібно для повернення? Дякую нашій команді, яка працює для обмінів. Єрмак, Буданов, Малюк, Лубінець, Клименко, хлопці, дякую. Дякую Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння, щоб сьогоднішня подія стала можливою. Да, я уже...